Доброго дня, шановні гості. Редакційна колегія Києво-Могилянського гуманітарного журналу дуже рада вас бачити на цій конференції. Мене звати Марія Шувалова, я асистент редакції. І сьогодні присутня Ольга Полюкович. Вона випусковий редактор журналу. Я вам сьогодні розповім про інноваційну модель комунікації та відповім на деякі дуже цікаві питання, розкрию аспекти, які допоможуть точно публікуватися в будь-якому міжнародному рецензованому виданні. А пані Ольга відповість на будь-які ваші питання, які стосуються роботи журналу, поширення інформації і будь-яких інших аспектів, які вам цікаві. Перед тим, як почати розповідати про Києво-Могилянський гуманітарний журнал, я вам скажу одну історію. В 1996 році Алан Сокай написав статтю, в якій йшлося про те, що теорія агітації – це всього-навсього лінгвістичний конструкт. Тобто ось це лінгвістичний конструкт. І цю статтю публікували в одному дуже-дуже престижному журналі. Як це могло статися? Ну, скажімо так, це був експеримент. Автор хотів перевірити, чи можна опублікувати відвертий нонсенс, якщо він написаний хорошою академічною англійською мовою. І автор цитує якісь тези, які відповідають вподобанням, ідеологічним вподобанням головних авторів. І справді можна опублікувати нонсенс. І цей експеримент був повторений декілька разів. Тобто як взагалі люди публікуються в таких престижних виданнях? Відповідь проста. В той час, 1996 роки, ще не діяла система peer-review, тобто рецензування. Коли ввели у світі систему peer-review, тобто рецензування, це дуже змінило міжнародну модель комунікації. І ось це перше українське рецензоване англомовне видання в галузі гуманітаристики. І це також змінює нашу з вами міжнародну комунікацію і репрезентацію українських наукових досліджень в міжнародному контексті. І сьогодні ми, по-перше, дамо основну інформацію, що це за модель комунікації, та дамо відповіді на всі ваші запитання. Отже, що вам потрібно знати про Києво-Могилянський гуманітарний журнал? Повторюсь ще раз, бо це дуже приємно зараз повторювати, що це перший англомовний рецензований журнал в галузі гуманітаристики. Тобто, що це означає? Що означає це peer-review, рецензування? Кожна стаття, яка надходить до редакції, вона підлягає обов'язковому, анонімному, подвійному сліпому рецензуванню. Тобто, редакція підбирає міжнародних або українських фахівців у певній тематиці, які, не знаючи імені автора, дають рецензію. Вони зауважують мову, стиль, новизну, методологію і цінність результатів дослідження, а потім дають свій відгук. Автор не знає рецензентів, рецензенти не знають автора. Так забезпечується критична якісна перевірка матеріалів. І у нас була презентація журналу, і почесні автори, які вже опублікувалися один раз, авторів в цьому виданні зауважили, що саме рецензування є дуже-дуже цінним. Оскільки, ну от розумієте, ви працювали гарно над матеріалом, і провідні фахівці у світі або в Україні витратили час, щоб уважно його вивчити, і вони можуть запропонувати вам якісь речі, які вдосконалять ваш матеріал, зроблять його конкурентно спроможнішим, критичнішим, сильнішим. Це підвищує шанси автора, що інші дослідники міжнародні його будуть цитувати, що дуже підвищує авторитет дослідника. І просимо зауважити, що такий діалог відбувається абсолютно безкоштовно. Тобто це дуже гарний спосіб розвивати свою кар'єру, своє мислення, свою конкурентну спроможність і ставати кращим українським вчителем. Також, що одна особливість Києво-Могилянського гуманітарного журналу – це міжнародна редакційна колегія. Зараз я покажу. Зайшовши на сайт Києво-Могилянського журналу, там є такий розділ, як Editorial Board. І ось ви можете подивитися всіх, з ким журнал співпрацює, кому надсилаються статті на рецензію. Це вчені з Ізраїлю, з України, з Австралії, з Великобританії, Польщі, Італії, Канади, Грузії, Австралії. Тобто ось такий міжнародний склад, який працює. І ще однією особливістю є випусковий редактор Києво-Могилянського гуманітарного журналу, який є носієм мови. Це Роман Веретельник, який отримав ступінь кандидата
доктор екологічних наук, Полтавського університеті, створював і працював багатьох міжнародних питаннях, і в нас є мова. Тобто ті тексти, з якими працює редактор, вони будуть вільно читатися у всьому світі. Ніхто не буде спотикатися в мову, тобто форма ваших текстів буде чудова. Також треба декілька слів сказати про нашого головного редактора. Це Володимир Горниць. Він не тільки працює в Києво-Могилянській академії з першого дня, він навчався в Варшавському університеті. Він двічі працював в Колумбійському університеті в Сполучених Штатах Америки, досліджував третій рівень вищої освіти, тобто рівень аспірантури, науковців, PhD, і добре розуміється на міжнародній комунікації, як у всьому світі вчені обмінюються знаннями. І ось це практичний результат цих досліджень. Також треба зауважити про випускового редактора Києво-Могилянського журналу, яка сьогодні присутня на нашій зустрічі. Це Ольга Полюбкович, PhD, старший викладач Києво-Могилянської академії. Вона також стажувалася у Гарварді за програмою обміну Фулбрайта. Тобто всі люди, які не тільки редакційна колегія міжнародною, а й ці українські фахівці, вони мають міжнародний досвід, опублікувалися в індексованих престижних журналах. Тобто, це засвідчує високий рівень з видання, яке є міжнародним. Тобто дослідження репрезентують Україну у світі. Ще одна особливість журналу, що він має відкритий доступ. Ніхто не повинен платити за те, щоб познайомитися з статтями, завантажити їх, почитати. Все це безкоштовно на журналі. Ви можете зайти на сайт і подивитися архіви всіх видань. Також треба зауважити, що журнал є тематичним. І він виходить один раз на рік. Тобто щороку вибирається нова тема і визначається термін, який ви можете формувати ваші дослідження. І ще один дуже-дуже важливий момент. Києво-Могилянський гуманітарний журнал не бере плати за публікацію статей і не бере плати за редагування роботи з авторами. Що дуже цінно, оскільки ви, напевно, знаєте, скільки коштує публікація в міжнародному журналі. Або так, є в перелік міжнародних журналів, міжнародних виданнях і також безкоштовно друкують. Але ви знаєте, що там черги і дослідники чекають публікацію рік, а то і три. Це основні відомості. І зараз ми перейдемо до блоку практичної інформації. Тобто, як все ж таки опублікуватися в цьому журналі? Перше, що слід зробити, це зайти на сайт Києво-Могилянського гуманітарного журналу та ознайомитися з політиками. Частково ми вже з ними знайомі, що журнал виходить один раз на рік. Він приймає статті лише англійською мовою. І треба відповідати темі статті. Також на сайті ви можете познайомитися з вимогами щодо оформлення. Журнал приймає статті оформлені за Chicago Style. І лише англійською мовою все можна прочитати. Також треба знайомитися з темою, номером під темами. І обов'язково не допускатися помилок певних. Ми проаналізували всі звернення авторів до редакції, і ви отримали типові причини, через які автори отримують відмову, не публікуються, і сьогодні ми з ними поділимося, аби ваші шанси були значно-значно вищі. Перш за все, треба звернути увагу на мову публікації. Багато авторів звертаються до бюро перекладів, однак навіть бюро перекладів не гарантують високий рівень англійської мови. Коли вже була презентація журналу, то автори зазначували, що є хороший вихід з цього, якщо дослідник відчуває потребу в тому, щоб хтось працював з статтею, то це повинен бути носій мови і бажано фахівець певній галузі, в якій пишете ця стаття. По-друге, журнал провіряє всі статті на плагіат. Якщо матеріал був опублікований, частково опублікований українською мовою, редколегія не відхилить. Оформлення. Це формальний показник, це вимога всіх міжнародних журналів, на це так треба звернути увагу. Також типовою причиною відмови у публікації статті є відсутність методології. Тобто, редколеги не розуміють, якими шляхами буде з'ясовуватися питання. Також значна кількість статей не мають новизни, це описова стаття. Описова стаття є доцільною, коли автор описує нове явище, яке ще не було окреслене, працює з великою кількістю матеріалів, і те, що він зробив велику описову роботу, це порушує цю проблему. Така описова стаття є доцільною, але коли автор просто перераховує точки зору, редколеги відкрили ту статтю. Крім того, значна кількість статей не містить висновків. Тобто, після статті на один абзац
сказати, що є такий феномен, він має такі особливості, це і недостатньо. На презентації, знову ж таки, головний редактор вказував, що дослідження може бути розцінене як більш якісне, якщо автор думає, а що це явище значить для культури, як його сприймати, як з ним працювати. Це дуже цінні висновки, і гарно, якщо вони є в статті, це підвищує шанси на публікацію. Також дуже цікавий аспект. Дослідники не завжди розуміють, хто їхня аудиторія. Оскільки Києво-Могилянський гуманітарний журнал є міжнародним, то потрібно якомога простіше, чіткіше формулювати думки, а також враховувати, що міжнародна аудиторія може не знати якихось реалій, то це треба пояснити. Ще один аспект, про який потрібно обов'язково поговорити, це індексація Києво-Могилянського гуманітарного журналу міжнародними науковими базами. Ось перед вами список, і хочу окремо наголосити, що Києво-Могилянський гуманітарний журнал індексується Web of Science Emergency Source Citation Index. Ви всі, напевно, добре знаєте цю базу, яка є важлива і престижна. І індексація в цій базі означає, що журнал дотримується низки вимог щодо якості. Зараз ще декілька корисних ресурсів для вас. Якщо вам цікаво видання, ви б хотіли працювати, дізнаватися, поширити інформацію, то вам обов'язково потрібно відвідати сайт Києво-Могилянського гуманітарного журналу. Там найновіша, найсвіжіша інформація і всі статті, які вже були опубліковані. Ось, будь ласка, ви можете зробити це прямо зараз. Ще один дуже корисний ресурс – це сторінка журналу у Фейсбуці. Такий формат журналу – це інноваційна модель. І вона не зовсім звична для України. Але ніхто, науковці, не залишає сам на сам цією моделлю. І редакційна колегія дуже зацікавлена авторам, які хочуть переживати, тому ми організовуємо лекції, презентації та воркшопи. Що за лекції? Провідні міжнародні вчені розповідають про свої дослідження, діляться досвідом, спілкуються. Завжди ми організовуємо чай-каву та неформальне спілкування. Також ми плануємо організовувати воркшопи. Всю цю інформацію ви можете знайти на сторінці журналу у Фейсбуці. Ось там байлайн паролю, і ви, щоб не забути зробити це, можете зайти на сторінку журналу прямо зараз. Там є дуже багато корисної інформації, вподобати сторінку, і це гарантує, що не пропустите жодної лекції, жодного корисного воркшопу. Також зараз у вас є унікальна можливість задати питання, що ви хотіли дізнатися про таку інноваційну модель комунікації. І ще одна унікальна можливість – це повпливати на тематику воркшопів від Києво-Могилянського гуманітарного журналу, поділитися тим, коли ви пишете статті, коли ваші колеги пишуть статті, що вам є найтяжче, що ви хотіли попрактикуватися, робити. Наприклад, написання анотацій, праця з джерелами, чи загалом праця з текстом, тому що носії мови, редактори з класним досвідом можуть зробити таку зустріч для вас в форматі, який вам цікавий. Тобто, унікальна можливість, наголошую ще раз, питання, щоб ви хотіли дізнатися, на це відповість Ольга Полюкович, випусковий редактор. Редакція дуже зайнята і відповідає на питання тільки через емейл. Але сьогодні у вас унікальна можливість отримати відповідь дуже швидко, на будь-яке питання, нагадую, багато питань не буває, і запропонувати тему для воркшопу. Отже, хто б хотів розпочати? Дякую за питання. Звісно, що з інших установ це відкритий конкурс, він відкритий для всіх університетів, не лише для Могилянки, але й для будь-яких інших університетів. Більш того, не лише для України, а міжнародний журнал. Тому в нас представлені в наших номерах як дослідження українських вчених, так і закордонних. Тобто у нас відкритий конкурс, який дозволяється, тобто всі можуть поконкурувати за право бути опублікованим. Так, це журнал створений при Могилянці. Зараз я роздаю вам набір про оголошення статей до нового номеру. Це, власне, тематика 2020 року. Ми хотіли би отримати статті, присвячені
присвячені дослідженням, сучасним дослідженням України в гуманітарних науках, тому що є великий запит на цю тему. Нас питають наші міжнародні колеги, що нам цікаво про Україну. В першу чергу, що йде звідси, які дослідження відбуваються, що тут взагалі відбувається. Тобто цікавий погляд саме з України, тому що інтерес до України існує, і я, наприклад, була вражена тією дуже чесною кількістю тематичних випусків книжок, які присвячені Україні, англійському, в англомовному світі, але вони йдуть в основному з Північної Америки, з Європи. Але є запит, щоб було щось опубліковано звідси, так, дослідження звідси англійською мовою, які б теж могли мати якийсь резонанс, вплив. Так, і я можу додати, що навіть дослідники з інших країн публікують у нас, так, пані? Так. Тобто міжнародний, так, у нас є, якщо ви відкрите номер, можете побачити, що в нас є і українські дослідники, і міжнародні. Це лише моя позиція. Відсоток зарубіжних авторів, він варіюється від номера до номера, тобто це залежить від багатьох факторів. Ну, наприклад, в останньому номері в нас було так вийшло більше українських авторів. Але в попередніх номерах, ну, не знаю, десь відсотків 40-30 це були зарубіжні автори. Ну, ми намагаємося втримувати цей баланс, але ну, номер не схожий на номер, тому ми виходимо від того, що в нас є. Так, і завжди запрошуємо раді міжнародним авторам, якщо ви знаєте. Як ми їх до себе запрошуємо? Ну, власне, існує центр україністики, центр славістики, дослідження Центрально-Східної Європи, Північній Америці в Європі. І ми контактуємо з цими людьми, ми просимо поширити наше оголошення, воно відкрите, так, ми розсилаємо його і по українським університетам, і по міжнародної спільноти. Також розсилаємо нашим партнерам, почесним докторам, наприклад, Могилянки. Якщо в них щось є опублікувати з теми, то ми завжди дуже раді приймаємо ці матеріали. Дуже дякую за роботу. Процентні мови. Процентні мови. О, це цікаве теж питання. Я вам скажу, що він збільшується, тому що ми почали існувати тільки в 2014 році. Ви розумієте, що ми молоде видання там, за глобальними масштабами, і їх існує доволі багато. Видання відкриваються, закриваються. Тобто, ну, розумієте, це питання довіри, так, до видання. І з першими номерами взагалі було складно. Там був малий відсоток відмов, тому що люди насправді дуже мало знали про цей журнал, було складно набрати статті, так? Але вже ось в цьому номері, який в нас відсоток? Ну, я вам скажу так, нам надійшло 40 статей на цей номер на 19 рік, і буде опубліковано лише близько 10. Тобто кожна четверта стаття буде опублікована. Зараз такий процес. Ну, так, у зв'язку з тим, що журнал був заіндексований в AdSense, в цьому платформі для базі для молодих видань, то інтерес, звісно, збільшився. І до нас йдуть статті, але є проблема, треба працювати більше. Тобто ці праці потребують більшої уваги, тобто хотіло б, щоб вони були краще. Тому ми працюємо на цьому власне. У нас ще є запитання. Статті, коли до вас витримуєте статті, ваш чисто поговорити та передати, що питали, чи ми виходить зразу на акцентуванні? Добре, дякую за запитання. Коли до нас приходять статті, в нас є первинний відбір. Первинний відбір полягає в тому, чи відповідає взагалі ця стаття заявленій тематиці. Так? Тому що якщо до нас приходить якась стаття, ну я не знаю, суто соціологічна, так? Або з журналістики, або взагалі не з політології може бути, тобто з галузі правничих наук. Наша колегія не може забезпечити рецензування таких статей. Вони не відповідають темі. Тобто, або стаття доволі неохайно оформлена, недоперекладена. Буває таке, що частина англійської мови, частина української. Тобто такі екстремальні випадки, звісно, що такі статті відсіюються на першому етапі. Всі інші статті йдуть на рецензування. Редколегія збирається, призначає рецензентів для кожної статті. Потім ці статті надсилаються рецензенту, і в нас є
розгляд автора, чи захоче він, чи вона вносити ці правки. Тобто ці правки можуть бути внесені, можуть ні. Так? Прийняти з великими змінами – це означає, що статтю треба ґрунтовно переробити. І наступний пункт – це відхилити. Ось. Тобто я так розумію, що у нас правки, у вас стаття, що навіть тепер має допомогу вашу, ми зразу почнемо також називання. У вас немає так, редакторські правки, ви редакторські вимажете, і спеціально. Ні, це вже коли ми після рецензування, коли автори вносять вже правки, і стаття потрапляє до нас, тоді ми дивимося, чи відповідає вона на 100% у всім формальним вимогам, тому що ну, з Чикаго там теж є певні проблеми, і лише потім вона йде на англомовне рецензування. До нашого англомовного редактора вона потрапляє вже на... Ні. Рецензує колегія. Це може бути україномовний або англомовний рецензент, залежно від того, хто займається цією темою з кола нашої колегії чи поза ним. Яким чином ви конкурують Ну, по-перше, наші рецензенти, ми намагаємося теж насилати англомовним, вони, як правило, вказують на цей недолік, на мову, що з мовою треба попрацювати. Тоді ми показуємо цю статтю нашому англомовному редактору. Якщо він каже, що там все погано, ми просимо авторів знайти найти спікера чи заплатити за відповідні послуги і дотягнути статтю до рівня. Так? Або якщо там більш-менш нормальна мова, тоді вона йде одразу до англомовного редактора. Але мовне питання – це одне з найболючіших, тому що у нас на початку було таке, що наш англомовний редактор читав ці статті по 3 рази, по 4, і сміливо можна було б записувати у співавтори до кожної другої статті. У нас невеличка редколегія, один англомовний редактор, ми не можемо собі дозволити, ось, ну, і всі люди працюють на цих посадах, тобто ми ж не займаємося лише журналом, у всіх є викладання і свої обов'язки. Тому ми намагаємося ось так якось рівномірно балансувати і розподіляти ці обов'язки. І, звісно, ну, вимагаємо, якщо є конкуренція, то ми ставимо жорсткіші вимоги до наших авторів з приводу мови. Ось. Будь ласка. У мене теж вам дуже близьке питання, на деякі ви вже відповіли. Я можу деякі ваші слова навіть підтвердити, тому що директор Інституту філології в нашому університеті є членом редколегії вашого журналу Олександр Тишкашеві. Він був у нас на презентації, так? Не знаю. Питання такі. Тобто я так зрозуміла, що рекламу вас не виділена редакція, люди, які займаються науковою роботою і викладацькою. Тобто немає такого, що вони займаються тільки розпочатком. Так, таких немає. Ну, на жаль, Києво-Могилянська академія – це маленький університет, такої окремої посади немає. Раніше я цим займалася, але потім я перейшла на викладачку діяльності, і зв'язку не місце відбувалося викладання. Редакційна штаб, тобто ті люди, які суто випускують, скажімо, одного номеру журналу, це ті люди? Випускують штаб, дивіться, в нас є половий редактор, так? Володимир Мовенець. Я як випускова редакторка, я контролюю всі процеси, там, на якому етапі стаття перебуває, до кого вона пішла, хто нею зараз займається. Тобто я доводжу фактично номер до випуску, так, контролюю цей глобальний процес. Мені допомагає Марія, вона є асистенткою. І в нас є англомовний редактор, який вже на фінальному етапі працює з англійською мовою. Потім ми ще, звісно, читаємо після верстки, там з Чикаго працюємо, з посилань. І є в нас голови наших секцій, тому що редколегія побудована на 2 кафедрах. Це кафедра літературознавства, на світі головний редактор, і я у нас представляючи кафедру. Марія теж є аспірантом. У нас є кафедра історії, і там голова цієї секції Наталя Васильівна Шліхта. Тобто, якщо в нас є історична стаття посвячена історії, і ми не знаємо, як що з нею робити, то ми звертаємося власне до історії, і пані Наталя відповідає за цей напрям. І в нас є філософи, цей напрям представляє Вадим Меджун, тобто людина, яка фактично координує філософську секцію. І
ще одне останнє питання. У нас залишається електронне видання, чи це вже є паперовий варіант, чи так? Ну, взагалі так, ми є. Правильно. Все ж таки електронне видання залишається, чи ще є таке паперове? Ні, ми залишаємося електронним виданням, паперова версія у нас тобто для презентацій, для спонсорів, для наших партнерів, для конференцій, для колег. Тобто ну, це більш з метою промоції зроблено це видання, тому що нас підтримують також випускники Києво-Могилянської академії, які розуміють важливість цього проєкту. Тому ну, це таке більше для піару. Але ми там існуємо в електронному вигляді, тому що легше ілюструвати цей журнал, просувати. Ми від початку були спрямовані на таку ідею. Можливо, ще виконати запитання? А чи хоче хтось запропонувати тему для воркшопу, в якому ми з радістю взяли участь, що було б цікаво? Шановні професійні автори. Дякуємо за вашу увагу. Спасибі.